Росіяни 14 січня поцілили і по об'єктах енергетики в 5 областях України. Про це розповіли в Укренерго. Завдяки військовим збитки менші, ніж могли би бути. Але пошкодження є, вони серйозні. Зараз енергетики працюють над відновленням інфраструктури. Цитата. Вчора ворог намагався прицільно бити по блоках теплових електростанцій. Через пошкодження обладнання вони припинили або знизили виробіток електроенергії. І в енергосистемі збільшився дефіцит. Це змусило дещо знизити ліміти споживання пропорційно для всіх областей. Обмеження діють протягом всієї доби. При їх перевищенні будуть застосовані аварійні відключення. Отже, для споживачів терміни відключень можуть збільшитись. З повідомлення «Укренерго». І Герман Галущенко повідомив, що наступні дні будуть важкими. Він зазначив, що постраждала інфраструктура у Харківській, Львівській, Івано-Франківській, Запорізькій, Вінницькій та Київській областях. І ремонти там іще тривають. Андрій Герус, народний депутат України, голова Комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Тепер з нами, пане Андрію, вітаємо вас. Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, за словами міністра Галущенка, наступні дні будуть важкими. Наскільки важкими, як це проявиться? Ну, це проявиться перш за все, що доведеться робити обмеження в подачі електроенергії. Навіть я зараз не знаю, чи мене зараз добре видно, чи ні, трошки в темноті, бо якраз, власне, і немає світла в ці години. Тому будуть певні обмеження. Нам на користь грає те, що трошки тепліша погода буде. Але дійсно, внаслідок вчорашніх атак були пошкоджені об'єкти генерації, були пошкоджені так само підстанції, тому це спричиняє додаткові труднощі для енергосистеми. Тим не менше, всі працюють над тим, щоб ті обмеження електроенергії, вони були максимально по графіку, щоб люди могли прогнозувати, вони були, скажімо так, максимально короткими, наскільки це можливо, для того, щоб все-таки можна було якось до цього адаптуватися і можна було стабільно нам цю зиму пройти. Тому потрібен певний час для відновлення тих пошкоджень, які були вчора. Енергетики зараз над цим працюють і будемо сподіватися, що вже, скажімо так, найближчими днями ситуація певним чином буде покращуватися. Про пошкодження об'єктів генерації. Як відбувається ремонт? Це якісь тимчасові схеми? Чи вистачає, власне, устаткування? Тому що вже кілька місяців ведеться про те, що на складах в Україні не залишилось комплектуючих, тому що наша енергосистема, вона все ж таки радянська, а в Європі вона відрізняється за стандартами. Ну, скажімо так, якесь обладнання в нас закінчується, якесь обладнання до нас приїжджає, поставляється, а якесь обладнання, якесь закуповується і буде поставлятися в майбутньому. Тому цей процес постійно йде. Ми ж бачимо, що в нас перший ракетний обстріл був ще на початку жовтня, і з того часу всі працюють над тим, щоб ми могли ремонтувати, відновлювати, заміняти якесь пошкоджене обладнання на працююче обладнання. І тим не менше, скільки обстрілів вже не було, якими ракетами тільки не обстрілювали, і балістичними, і крилатими, і дронами, тим не менше, все одно не вдається вивести з ладу повністю енергосистему України. І в нас вводяться певні обмеження в подачі електроенергії, але загалом енергосистема стоїть, загалом енергосистема стані. Тому, скажімо так, є труднощі певні, є певне обладнання, яке більш дефіцитне, але тим не менше постійно йде робота і не можна сказати такого, щоб прямо якогось обладнання не було взагалі і через це не тривали роботи, не відбувалися роботи по відновленню енергосистеми. Те, що стосується теплової генерації, дійсно там є десь є проблеми з трансформаторами, десь є проблеми взагалі з обладнанням, там, яке знаходиться безпосередньо, скажімо так, на виробничих приміщеннях теплоелектростанції. Але
над цим іде робота і іде спільна робота. Навіть якщо це десь об'єкти приватних компаній, все одно держава підключається і максимально, наскільки може, допомагає. Наші європейські партнери також допомагають як обладнанням, так і створені відповідні фонди, які наповнюються фінансовими ресурсами. Із цих фінансових ресурсів вже Міністерство енергетики надає запит, що потрібно терміново купити, і такі закупівлі відбуваються, і в Україну постійно приїжджає якесь нове обладнання. А які країни можуть бути донорами комплектуючих для України? Які країни можуть бути донорами? Угу. Є, можуть бути різні країни, абсолютно більшість країн може бути донорами. Просто є певне обладнання, наприклад, як трансформатори, вони мають клас напруги, і цей клас напруги, наприклад, в Європі трошки інакше, ніж в Україні. Це те, що стосується трансформаторів. Але в такому випадку європейські країни виступають фінансовими донорами, а ми вже за рахунок фінансових ресурсів шукаємо, де можна купити саме ті трансформатори, які нам підходять. Якщо мова стосується якогось іншого обладнання, то таке обладнання може бути вже готове в Європі на складах, і воно може вже приїжджати в вигляді готового обладнання. Те саме і Сполучені Штати Америки. В них є обладнання, яке схоже до нашого, і також це обладнання транспортується, і також це обладнання доставляється в Україну для того, щоб зробити вчасно ремонт і зробити вчасно заміну обладнання. Окрім того, навіть зараз є таке, що вже і готові міні-електростанції їдуть в Україну, і готові міні-електростанції можуть встановлюватися в різних містах, в різних регіонах. Вони маленькі, скажімо так, вони не можуть вирішити відразу всі проблеми, але зате такі електростанції є набагато менш вразливими до якихось атак. І якщо в нас по Україні з'явиться навіть не десятки, а сотні таких міні-електростанцій, то це буде величезний крок з точки зору зменшення ризиків і з точки зору диверсифікації і децентралізації нашої енергосистеми. Пане Андрію, я читав про проблеми з перевезенням, про що ви частково щойно говорили. Ну, я маю на увазі ось це обладнання, яке там вагою там 200 тонн і заввишки 5 метрів. Ну, його треба провести не в усіх країнах, не всі країни там погоджуються і або вимагають, наприклад, скласти певний маршрут. Ось в цьому напрямку триває якась робота з приводу, ну, елементарно доставити таке необхідне обладнання без зайвих перепон? Ні, таке обладнання доставляється, і це не є найбільша проблема, пряма доставка. Тому що якщо говорити, наприклад, про ті ж самі трансформатори, які є дійсно великими, то це вже відкатана історія. Вже трансформатори в Україну поставлялися, і є можливості там і вантажних літаків, той же самий, наприклад, «Мрія», і є можливості залізниці по доставці. Тому зараз ми там, думаю, не будемо розповідати про всі маршрути, але це цілком реалістично, і нічого неможливого тут немає. Такі поставки відбувалися, відбуваються і будуть відбуватися. Тому такі варіанти відпрацьовані, і з цього приводу там не варто переживати, що якесь обладнання не може фізично доїхати в Україну. Все обладнання, яке ми купимо, все обладнання, яке ми отримаємо, все обладнання ми довеземо в Україну і встановимо там, де воно має стояти. Дякуємо дуже. Андрій Герус, народний депутат України, голова Комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг, був з нами у цьому блоці.